Перша БУшна «Шкода» тролейбусу Євросоюзу сьогодні проходила обкатку вулицями Житомира по маршруту номер 1 вокзал-вокзал. Ця машина значно тихіше гудить за радянські ЗІВу, має пристойний стан салону та вже обладнана автоматичним оголошувачем зупинок на українській мові. В перспективі тут, як і в інших БУшних придбаних тролейбусах, має з'явитись вільний Wi-Fi для всіх пасажирів. Нова стара машина подобається і водію житомирського ТТУ. Зупинка – вулиця Гагаріна. Як, кажу, ним управляти? Дуже легко, дуже добре. А в порівнянні з ЗІВ, з ЛАЗом і ЮМЗ? ЛАЗ теж легко. ЮМЗ теж легко. ЗІВО – більш старіша машина. Я працював на такому тролейбусі 5 років у місті Києві. Вот так выглядит передняя часть этой чешской «Шкоды», которая к нам приехала из Чехии. Все в рабочем состоянии. Вы видите, какая начинка этого всего. Кроме того, что внутри салона, если открыть сами ляды внутри салона, и, так сказать, начинки, ви побачите, і тяговий двигун, і компресор, і всі інші процедури. Тролейбус в робочому стані, я думаю, що ми його технічно обслужимо і зразу випускаємо на лінію. Тут ми не затримуємо його для якоїсь там подальшої технологічної процедури. Які маршрути будете поповнювати новими тролейбусами? Ну, звичайно, нам хочеться поповнити, це перший маршрут. Це в мірі на накопичення тролейбусів на базі підприємства. Ми обов'язково будемо розширювати, так сказати, маршрутну мережу, вдосконалювати її і працювати. Наша задача – якісно перевозити пасажирів маршрутами міста. Виділено 6 мільйонів з міського бюджету і 12 мільйонів з обласного бюджету. Це на рухомий склад, це на закупівлю тролейбусу. Поповнення парку Житомирського трамвайно-тролейбусного управління цього року старими та все ж працюючими додатковими тролейбусами стало можливо через спільну волю депутатів міської та обласної рад. Наразі Житомир отримав лише 4 з 33 придбаних таких тролейбусів. Попереду працівників ЖТТУ вирішення питання з перекладом технічної документації тролейбусів та програмного забезпечення бортового комп'ютеру з чеської мови на українську, технічна перевірка та реєстрація в ДАІ.